Негативний вплив корупції на економіку Тернопільщини – цифри і факти. Тема круглого столу з ініціативи Тернопільської обласної громадської організації «Спілка власників землі». Зустріч відбулася у рамках проєкту «Громадський контроль за використанням бюджетних коштів – пріоритет у боротьбі з корупцією». Цей проєкт в нашій області запроваджується завдяки фінансовій підтримці Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Як юрист хочу сказати, що кримінально-процесуальний кодекс, він, напевне, писався під той режим, який колись був, а це режим Януковича. Все-таки юристи, може, зі мною погодяться, що все-таки його треба в деяких частинах поміняти, тому що він створений для влади, але не для людей. Ми інформацію маємо багато, володіємо інформацією, де платник дуже сильно скаржиться на всі державні структури, перевіряючі структури, починаючи і органи внутрішніх справ, прокуратура, фіскальна служба і всі інші державні перевіряючі органи, санстанція, все остальне. Всі хочуть грошей. Чому хочуть грошей? Вони хочуть грошей, тому що кожен має свою сім'ю. І кожна сім'я хоче жити. Батька питає, чи матері, я хочу то, я хочу то. А звідкіля взяти, коли заробітна плата 1200-1300 гривень простого інспектора фіскальної служби чи простого перевіряючого того чи іншого перевіряючого органу? Перш за все, треба держава, щоб згенерувала цього увагу. Ми говоримо, говоримо, держава говорить, говорить, а ніяких дій не приймають. Наша громадська ця ініціатива «Стоп корупції» пропонує такий невеличкий, але, можливо, це дієвий момент. Ми хочемо вийти на керівництво обласної адміністрації про те, що ми такі невеличкі табличка «Стоп корупції» і «Телефон довіри». І всіх, де громадські, де є державні установи, це є лікарні, це є навчальні заклади, тобто там, де сидять державні службовці, які відповідають за ту чи іншу діяння свої, там повісити отаке є і «Телефон довіри». Ну і, звичайно, що це розповсюдити в інтернеті, щоб люди знали, що можна дзвонити. Є проблема розподілу коштів. Звичайно, нам всім подобається бруківка і ті фонтани, але коли деградують спортивні заклади, дошкільні заклади, діти мерзнуть, не опалюються. Коли в школах батьки вже змушені купувати підручники і так далі, а тепер лікарні візьмемо. Що в нас робиться, модернізується в лікарнях, чи закуповується якесь нове обладнання? Ні, тільки ми платимо в якісь фонди. Круглий стіл відбувся в режимі онлайн 15 вересня з 15 до 17 години на сайті громадської ради при Тернопільській ОДА. Активізувати громадськість Тернопілля у боротьбі з корупцією, посиливши громадський контроль за використанням коштів місцевих бюджетів – основне завдання зустрічі. Збитки, які вже за цих буквально кілька місяців, які ми відслідкували, нанесені збитки на мільйони гривень. Це означає, що пильність громадськості і консолідація громадськості навколо контролю за цими процесами, вона має посилитися в рази. Обласною державною адміністрацією створена робоча група з питань моніторингу використання земель сільськогосподарського призначення. Громадська організація «Спілка власників землі» вийшла з ініціативи про входження в цю робочу групу, тому що громадськість має бути у всіх робочих форматах, де є питання контролю за використанням чи державних ресурсів, чи коштів, чи майна громади. Тобто, власне кажучи, з такими ініціативами ми сьогодні виходимо. У рамках проєкту організовують інформаційно-просвітницьку кампанію ЗМІ. Діє юридична консультація. Телефон довіри під гаслом «Корупція стоп». Навчають активістів, членів громадських рад, механізмів контролю за бюджетними коштами.